сьогоднішня наша тема – це оборона сховищ, або, як ще називається, облога сховищ. Як відомо, козацтво – це лицарство на українських теренах, яке виступило на захист особистої національної свободи, духовної цінностей наших предків, віри в православну. Сховищенщина, як відомо, є нащадками наших славних козаків. Якщо ви проходили в музей, з правої сторони, на жаль, сьогодні в зв'язку з тим, що сталося трошки форс-мажор, немає світла, не можна показати вам у нас в історичній залі, де малося проходити дійство, саме як виглядала козацька фортеця у 17 столітті. Так? І ми сьогодні, коли будемо виходити, я вам покажу. Так? Напередодні 30-ї річниці Дня Незалежності України, наприклад, героїчної оборони сталищ 1664 року, ми вкотре побачимо ціну нашої незалежності. У 17 столітті сталище згадується як укріплене козацько-міщанське містечко. Як свідчать у своїх записах члени російського посольства, що перебували у місті, сталище оточував часток стоків, у якому було дві проїжджі вежі з ворітьми, також і дві лухи. До нього примикало також ще одне з'єднання, в якому була одна глуха вежа і також одна проїжа. Це ми знаємо. В укріпленні стояли в ряд велика мідна і дві залізні пищалки. Для потреб оборони зберігалося 40 пудів свинцю та 50 пудів пороху. В місті налічувалося 6 церков. На гербі нашого містечка Сталищ зображено козацьку фортецю. Так? Ми з вами бачимо, коли ми в'їздимо на центральну вулицю Сталища, ми бачимо козацьку фортецю, герб Сталища на малиновому фоні. Це нам все свідчить про славне козацьке майбутнє. Після Переяславської ради населення Сталища змушене було присягнути на вірність російської держави. Сталище стало сотеним містом Білоцерківського полку. В ньому налічувалось 677 дворів, з яких 212 належало, як відомо, козакам і 265 – міщанам. Але слід зазначити, що спротив сталищанців проти поневолювачів не зупинився навіть тоді, коли стала очевидною поразка Хмельниччини. В 1664 році на Подніпрові, як відомо, розпочалося велике повстання проти Королівської Польщі та її прислужників, яке незабаром і охопило майже всю правобережну Україну. Сталищанці не залишилися осторонь. На той час Сталище було одним із польських форпостів, такі як Білоцерква, Чигирин та Корсун. Того ж 1664 року вони повстали і вирізали польський гарнізон, який мав забезпечувати порядок у нашому містечку. Наші предки не хотіли на власній землі бути кріпаками польської шляхти. На Україну було направлено каральну експедицію, яку очолив сумнозвісний намісник України Степан Чернецький. Він уславлений у сучасному польському Львові. Ми можемо знайти про нього спогади, який мріяв і на розпліт не залишити жодного русина. І це були не лише погрози. Українські міста по-звірячому винищувалися і дощенту грабувалися. І саме оборона Сталища, облога чи трагедія Сталища, ми по-різному знаходимо у джерелах, але саме в історичній науці України саме це йде як оборона Сталища. Це один із епізодів наступу гетьмана польного коронного Степана Чернецького на правобережну Україну 1664-1665 роках. Закінчився трагічно для наших предків. Сталищенська оборона 1664 року – це оборона жителями Сталища та повставленими козацькими козаками свого міста від об'єднаних військ гетьмана правобережного війська Запорозького Павла Тетері, який став прислужником Польщі, київського воєводи та великого обозного коронного а січня 1665 року Стефана Чернецького і кримського хана Мехмед-Гірея IV. Це близько 20-30 тисяч вояків. Відбулася вона протягом 4 місяців
від початку липня до кінця жовтня 1664 року. Якщо більш точніше, то це було 13 тижнів та 3 дні. Ставищанський гарнізон козаків та міщан, близько 8 тисяч чоловік, який очолював Сулима, потім полковник Булгань, або Булгак чи Булгани, по-різному знаходиться у джерелах, та Дячок, також його у джерелах знаходять як Дачко чи Дашко, а після загибелі останнього і сотник Чіп. Тарас Чухліб, вчений Інституту України у статті про оборону Ставищ, зазначає, під час штурмів міста, це було 7, 11, 23 серпня, 20 жовтня та інші, нападники втратили вбитими і пораненими близько 5,5 тисяч осіб. 13 серпня 1664 року в таборі під Ставищами відбулася Ставищенська рада війська Запорозького на чолі з Павлом Тетерею. На ній було заслухано ватажка повстанців Сулиму, який указав на причетність колишнього гетьмана Виговського до організації повстання. Польські війська постійно піддавали місто бомбардуванням із гармат, і з настанням холодів очільники оборони Ставищ розпочали переговори про капітуляцію. І 20 жовтня змушені були здати місто на певних умовах військам Чернецького. Той наказав міщанам виплатити велику контрибуцію татарам та зняти дзвони з усіх церков Ставищ. Як відомо, їх на той час у Ставищах було 6. Однак у січні 1665 року ставищанські жителі та козаки знову повстали і перемогли підрозділ коронного війська на чолі з Маковським. Та невдовзі польські війська оволоділи містом, де вчинили розправу не тільки над оборонцями, але й над усіма жителями, включно і дітей, старих та жінками. Під час штурму міста Чернецький отримав велике поранення та невдовзі помер. У результаті цих подій Ставище разом із навколишніми селами було повністю зруйноване та спустошене. До вашої уваги гравюра облоги Ставищ 1664 року, де ми з вами можемо, завдячуючи нашим історикам, аматорам, любителям, краєзнавцям, ось серед них і Віктор Хіменко сьогодні у нас присутній у нашій залі. Велика кількість матеріалів ним знайдено, також Сергієм Лахотніком, якого ми запрошували, але, на жаль, йому не вийшло сьогодні завітати до нашої зали. Вони нам надали велику кількість інформації по історії самого селища нашого, а ще також і безпосередньо і по облозі Ставищ. Ця гравюра, вона була зазначена у хроніці Theatrum Europaeum, переводиться з німецької, це Театр Європи 1672 року, це фундаментальна багато ілюстрована хроніка 19 томах, в якій безпосередньо і зазначений про облогу Ставищ і велика кількість також матеріалів по історії України. І дякуючи Віктору Хіменко та Сергію Плахотнюку за перекладом саме цієї хроніки, було том 9 було перекладено саму облогу і фактично поденно відображено, як відбувалося зі сторони польської. Як зазначається, що зі сторони польської, що у містечку було біля 20 тисяч озброєних козаків. І вони зосереджувалися, ось, якщо ми з вами розглянемо, так, ось козацька фортеця, так ми можемо побачити. З цієї сторони і з цієї сторони були ворота проїжджі, і ось тут зосереджувалися саме. Ми бачимо так, де Ставище знаходиться. І з цієї гравюри фактично поденно можна відслідкувати, як відбувався бій. Ось, будь ласка. Після знищення у Ставищах повсталими козаками, а це було 18 гарнізонів польської залоги, для чого вона була представлена? Для того, щоб забезпечувати порядок у нашому містечку.
Це було приблизно 400 білоцерківських козаків. Чернецький, як з'ясував польський історик В'єслав Маєвський, залишивши для спостереження за діями Брюховецького близько 1000 журнірів під Корсунем і направивши для проведення диверсії на лівобережжі татар Камамет Мурзи. З основними силами він направився до Ставища. І, як зазначається в цій хроніці, 27 червня або 7 липня за Новим Стрілем він уже був під його стінами, прагнучи покарати місто для прикладу для інших. Ось ми з вами можемо побачити, як оточили місто в загарбники. Ось, дивіться, це намет Чернецького. Так, кінота і піхота, яка його повністю оберігає. Також ось тут знаходиться земляне укріплення Чернецького. Також бачимо з усієї сторони, воно повністю оточене. Бо коли Чернецький дізнався про те, що місто в місті біля 20 тисяч козаків та озброєних та міщан, він сюди направив досить сильну армію і сам також вирушив для придушення цього повстання. Ну, він, мабуть, не очікував все ж таки, що наскільки довго затримається облога. Постійно місто піддавалося штурмуванню, постійно козаки змушені були оборонятися. І він обложив місто так, щоб туди не потрапляли ні провіант, і нічого не могло зовсім туди потрапити. І ми бачимо з вами, як повністю воно було обкладене. Так? Першого війська вони Чернецького вони підійшли зі сходу. Так, ось з цієї сторони ми можемо побачити. І 28 червня на наступний день, 8 липня, підійшли війська генерал-майора Врангеля та обстріляли місто. 1 липня, 11 липня за Новим Стилем відбувся штурм козацької фортеці. Жовніри та татари в одному місці прорвалися через вали і захопили міську браму. Ось ми можемо побачити маленький. Оскільки татари за своїм звичаєм не зазвичай що починають збирати ясир, і вони такий розбрат почався у військах, і цим скористалися наші обложені, і вони відкинули, повстали за стіни фортеці, так? Зміцнили оборону та почали копати рови. За даними наших дослідників, це була гребля, де знаходиться біля розкішної гребля. 9 серпня, 19 серпня обложення атакували один із шанців воєводи Дойса, де у Ставищі на даний час знаходиться маслозавод, але змушені були все-таки відступити після кількох годинного бою. 16 серпня, 26 серпня косаки знову захопили невеликий шанець і з 12 по 19 годину рили рови, щоб завадити польській піхоті. Але воєвода Чернецький з піхотою відігнав козаків за фортечні стіни. 28 серпня по 7 вересня козаки штурмували шанець, де розміщувалося земляне укріплення підполковника Рубенса з трьома полками. Це також десь приблизно вулиця Спортивна. Щоб відбити атаку Рубенса, застосували артилерійське знаряддя. Рубенс застосував. Тим часом оборонцями посеред Ставища за 36 годин було побудовано укріплену стіну з бастіонами і усіма приладдями. Ось ми можемо її побачити. Бачите, оця стіна, це за 36 годин була побудована. Генерал Врангель, який був обізнаний в артилерійській справі, застосував гранати та вогнепальні снаряди, що пошкодили високу башту, яка вже 3 вересня була зруйнована повністю. Ось вона тут знаходилася. Полякі повністю відвоювали
польові укріплення, які до того втратили, і збільшивши їх, підступили до міста. Це також, як зазначають наші дослідники, це Діброва парку, та створили додаткові укріплення. Діброва парку, знаєте, та, де знаходиться собі, як спуститися вниз по алеї біля річки Білої Тікичу, там наша Діброва, слава, звісно. 30 вересня, 10 жовтня, після кровавої боротьби, голоду та хвороб, оборонці змушені були оголосити воєводі Київському Чернецькому про вірність короні польській. В місті померло більше 5 тисяч повстанців осіб, залишилося більше 12 тисяч боєздатних та озброєних вояків. З польської сторони більше 500 вояків було померло. Більше 600 боєздатних і озброєних піхотинців залишилося, та також більше 600 драгунів та 4 тисячі лицарів. Це було без урахування татар. Чернецький після цього всього, після того, як повстанці змушені були здатися, розіслав універсали для того, щоб в інші міста України, закликаючи здатися повстанців так само, як здалася фортеця у Ставищі. Одначе у січні 1665 року жителі Ставища знову повстали і знищили польську залогу у містечку. Чернецький відправив проти них регіментаря Маховського. Під Ставищем відділ Маховського було розбито повстанцями, і поляки втратили в бою з ним близько 200 жовнірів, а сам Маховський ледве втік. Тоді київський воєвода Чернецький знову раптовим нападом захопив Ставище, наказав усіх жителів вирізати, а місто спалити так, щоб залишилося тільки місце, де воно стояло. І не пошкодувавши, знову повторюся, навіть ні жінок, ні маленьких дітей, це так за переказами, зазначається, Ставище лишилося пусткою. Сам Чернецький під час штурму Ставища був поранений пострілом з рушниці та недовзі помер. 12 лютого це відбулося. Як зазначає Горобець Віктор Миколайович, дослідник правобережного повстання 1665 років, український історик, що Чернецькому вдалося витіснити з правобережжя запорозьких і лівобережних козаків, а також зміцнити польські форпости у Павлочі, Білій Церкві, Корсуні, Чижайні та Ставищах. Придушення повстання супроводжувалося масовими репресіями та виведенням місцевого населення до Криму в Яси. Незважаючи на поразку, правобережне повстання обумовило зречення влади Павлом Тетерою та підготувало ґрунт до розриву правобережного гетьманату з Річчю Посполитою. І гетьманування вивело Петра Дорошенка. Вибачаюся. І ще хочу зазначити, що потім вже в майбутньому сам Петро Дорошенко в центр Білоцерківського полку з 1667 по 1674 роки, отут саме у нас знаходився на Ставищенщині. Але на прикладі оцієї такої трагічної оборони ставищанців ми з вами побачили саме ціну нашої незалежності. Адже ви бачите, яка величезна кількість козаків та міщан було знищено. І якщо згадати ось теперішній час, так, теперішню ціну нашої незалежності, якщо 29 серпня, Руслан, проходьте сюди місце, 29 серпня, знаєте, так, бій під Ловайськом, так, коли також вороги обстріляли наших в такому котлі наших хлопців, так, це фактично можна десь в чомусь прирівняти до цієї оборони ставищенців. І тому я дуже хочу хвилиною мовчання, щоб ви піднялися, і ми згадали всіх наших оборонців, всіх наших захисників, які полягли у здобутті незалежності
протягом усіх років здобуття нашої незалежності. Дякую.